Вона сором'язлива і небагатослівна, на перший погляд, слабка і беззахисна. Але Марійка дуже мужня, а її терпінні й витримці можуть позаздрити навіть чоловіки. Роками дівчинка бореться із недугою, що не дає їй спокійно їсти, спати, дихати. У школу дитина не ходить, педагоги займаються з нею вдома індивідуально. З Марійкою займаємося вже 8-й рік. Індивідуально, це так на дому. По понеділках я до неї приходжу. За цей час Марійка виправила звукову вимогу всіх звуків, вона їх чітко вимовляє правильно, значно збагатила свій лексичний запас. Працюємо над розвитком з'язного мовлення. 14-річна Марійка Чорнеї з Воловця має викривлений хребет і грудну клітку. Через це з'явилися супутні захворювання. Здавлене серце, легені, їй важко було дихати. Це сколіотична деформація вроджена, яка з ростом прогресувала. В кінці кінців це привело до серйозної деформації дихальної і серцевої недостатності, в зв'язку з чим дуже був великий ризик проведення таких операцій. Дівчинці терміново потрібна була операція, аби зупинити прогресування захворювання. Протягом тривалого часу до Марійки була прикута увага ЗМІ та волонтерів, завдяки яким вдалося назбирати 30 тисяч доларів на операцію. Саме стільки коштувало лікування у турецькій клініці у Стамбулі, де для Марійки, за словами медиків, зробили все можливе. Там дівчинка стійко перенесла 2 операції та пекельні болі. Її витримка вразила навіть персонал госпіталю. Дівчинка каже, після оперативного втручання стала краще себе почувати. Правда, її часто мучать головні болі. Головне, їй зараз стало легше дихати. Тяжко. Тяжко було дихати. А зараз? Нормально. Хоч деформацію дівчинки усунули тільки частково, але медики зробили все можливе. Рівняти хребет далі було небезпечно. Дівчинку могло паралізувати. Головне, прогресування захворювання зупинили. Вона була консультована і у Венгрії, я особисто консультував її в Сполучених Штатах. І в кінці кінців вона прооперована в Туреччині. Операція складна. І суть операції в чому? Що зробилася стабілізуюча операція на хребті, яка призвела до трохи вирівняння деформації, там може на градусів 20. Але результат операції – то, що вже далі з ростом дитина не буде прогресувати цей сколіоз. Зараз дівчинка має бути під постійним наглядом медиків. Вона потребує особливого підходу, а також реабілітації. Нещодавно дівчинка пройшла курс відновлювальної терапії в Одесі. Невдовзі планують поїхати на Івано-Франківщину. Дівчинка була на операції в Турції. Операція, слава Богу, пройшла успішно. Тепер дівчинці потрібна реабілітація. Це ж мама, яка виховує 4 дітей сама, не в змозі оплатити курс реабілітації, тому звертається до всіх небайдужих допомогти. Чим можуть, допомагають і волонтери. Хотіли би прореабілітувати її у місті Трускавець. От, якраз сьогодні був, є реабілітаційний центр Мондичі називається. І от, реабілітаційний курс буде коштувати за 14 днів 40 600 гривень. У селищній раді про проблеми сім'ї Черней знають, кажуть, чим можуть, допомагають. Неодноразово ми були, селищна рада і перед тим допомагала, починаючи з 2012-2013 року. Це і ліжко ортопедичне, і, звичайно, розмовляла, була і спонсорська допомога. Перед тим перекриття даху її зробили. Зараз, в настоящий момент, звичайно, ми робимо над питанням, щоб провести її центральне водопостачання. 40 тисяч гривень на реабілітацію, здавалося б, невелика сума. Все ж для багатодітної сім'ї вона непідйомна, тому родина просить всіх небайдужих допомогти. Реквізити банківської картки мами Марійки Наталії Чорней та її контактний номер ви бачите на екрані.